за сильну команду, і вони дуже сьогодні гарно грали. Сашко Самсонюк чи не наймолодший вболівальник Кубку області. Каже, підтримував синіх. Команда у синій формі прийде на Поділля з Білогір'я. Суперник – епіцентр з Дунаєвець. Представники саме цих регіонів зійшлися у вирішальному поєдинку. Задача на сьогоднішній рік виконана на 50%. Ми вже граємо в фіналі, граємо з командою майстрів. А на 100% буде виконана задача нашої команди, коли ми зіграємо в фіналі чемпіонату Хмельницької області. Плануємо лише бути в призерах. Перлина Поділля з Білогір'я – аматори. Епіцентр у новому сезоні гратиме в другій лізі чемпіонату України. Попередньо ці команди за олімпійською системою переграли своїх суперників та здобули право боротися за кубок. Прийшли ми і команду зі Староконстантинова, Цукровик, була гра в нас з Теофіполем. Нелегка. І в одній чверті ми грали з ярмарком Гевеліною. А фінал Кубку області приймала головна спортивна арена краю – стадіон «Поділля». Саме тут пройшов вирішальний поєдинок. Епіцентр подібний матч грав і минулого року, бо ж команда – чинна володарка Кубку. А ось Білогір'я до фіналу дійшло вперше. Ми своїм прикладом показуємо молодшому шкільному поколінню, молодшим дітям, юнакам приклад, мотивацію для того, щоб вони продовжували займатися спортом, займалися спортом. І ми за майбутнє нашої молоді. Розвиток спорту на Білогірщині – вже гарний приклад для молоді. Ще один гідна боротьба у фіналі Кубку області. Хоча Перлина Поділля і команда аматорів, втім, своєю грою зуміла нав'язати суперника майстрам гідну боротьбу. Можна віддати належне команді суперника, що дійсно показали характер, дали бойок нашій команді. Що стосується нашої команди, також ми вдячні за самовіддачу, хотілося б кращого результату. Епіцентр переграв Перлину Поділля з рахунком 2-0. Тим самим дунаєвецька команда підтвердила звання володарки Кубку області. Разом з тим, кращим голкіпером турніру став Володимир Слобожанюк. А ось він захищає ворота білогірської команди. Дуже приємно грати з такою командою. По-перше, я за весь турнір пропустив 3 гола і 2 в фіналі. Я дякую своїй команді. Вони не давали ніяких шансів нападаючим, що вони били навіть по воротах. Тож офіційно Перлина Поділля вперше стала срібною призеркою Кубку області. Результатом, кажуть білогірчани, задоволені. Їх перший великий фінал вдався. Втім, найбільші перемоги все ж попереду. Команда наша нічим не поступалася. Я думаю, виграли 2-0 так, але ж ми на їхньому тлі виглядали дуже класно. Ще краще виглядати Перлина Поділля планує в наступному чемпіонаті. Тепер білогірчани замахнулися на першість Хмельницької області. У планах, кажуть, що найменше бронза. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.